Події у нашій державі змусили українців по-іншому ставитися до Дня Збройних Сил з більшою повагою. Професійне свято набуло глибокого змісту і для самих військових. Це свято людей, які захищають свою державу, це свято патріотизму, свято гордості за нашу народу. Тому це дуже великий праздник, який треба завжди чтити, завжди його відзначати на великому рівні. Ви знаєте, на сьогоднішній бойовий дух в військах дуже здоровий. На сьогодні люди настроєні дуже патріотично. Це патріотичний день. Для мене це безперечно свято, тому що я хотів і став військовим і хочу продовжити справу цю. Підтримуємо АТО і всіма руками за, щоб і хочемо продовжити справу і йти за батьківщину, за Україну. Чимало військових Сумщини, добровольців та мобілізованих сьогодні несуть службу у зоні антитерористичної операції. Ті, хто сьогодні повернулися на перепочинок, небагатослівні. Кажуть, воювати важко, існує купа проблем, але запевняють, сили та рішучості в них вистачає. Забезпечення, дуже погане забезпечення. Якби не волонтери, то, звичайно, дуже-дуже тяжко без них. Ну, так все добре. Ну, раз добровольно пішли, то, значить, бойовий дух вистачає поки ще. Сьогодні суспільство повинно зробити усе, аби українська армія відчувала його підтримку. У цьому переконаний головний міліціонер області. Сьогодні ми абсолютно повинні переосмислити відношення до військових. Тому що тільки в єдності військових і народу буде становлення молодої української держави. Я буквально неділю назад приїхав із Донецької області, був в Авдіївці. І хлопці наші достойно несуть службу, бойовий дух високий. Я думаю, ми переможемо. Лише за кілька місяців Збройні Сили України, які до цього фактично знищувалися, довели усім, що український дух неможливо зламати. Українці, вони міцні силою, духом, історією, генетично. І, власне, той подвиг, котрий сьогодні показують наші хлопці отам, на сході України, свідчить про те, що таку державу зламати неможливо. Сьогодні молоді хлопці мріють стати захисниками вітчизни. Чи не про це ми мріяли ще 10-15 років тому? Перші особи області відзначили нагородами тих військових, які на передовій та у тилу зробили свій неоцінений внесок у відновлення та зміцнення української армії. Завершилися урочистості святковим концертом колективів обласної філармонії. Дмитро Сіменко, Сергій Матенко, АТВ.